комунальні неприбуткові підприємства реєструватися через смарт-карту. Тому задача є надзвичайно велика для членів госпітальної ради, що ми своєчасно зареєструвалися, бо термін надзвичайно є короткий. Ви знаєте, що була створена ініціатива, у нас працювало 4 госпітальних округи, але була внесена пропозиція, що управляти саму систему як єдиною регіональною системою потрібно, щоб була єдина госпітальна рада і далі, щоб ми могли розвивати і створювати всю систему. Я хотів би наголосити на тому, що ви побачите на цьому слайді, яка є система, які є заклади охорони здоров'я. Якщо ми подивимося, сьогодні тут намальовано 27 обласних установ, але ми говоримо, що йде сьогодні трансформація, особливо спеціалізованих установ.